Can you feel me? Will you heal me? Thrill me? Kill me? Would you hurt yourself just to bring me down? Sometimes I lose myself in your lies, abuse myself in my mind. I would hurt myself just to bring you down. I believed in you, I trusted you. All I ever knew was to be for you. This time I can forgive you. The music kills me when you're so empty. I lived through it all. I can't forgive you, but I can break you. You forsake me, I can't go on. Лучше панк алматом бьет удар будет накутывая. Дуже дивні відбуваються моменти. 3-0 з терапевтом, друзі. Ну і миротворець закріплює свою перевагу, забиває Колєсніков чи м'ячі. Перевага проти миротворець стає дуже комфортно. Ще одна передача. Є удар по воротах. Удар того ж самого Мазова, у якого дуже потужна гармата. Бендюженко, є удар по воротах. Кстати, на своїй позиції у верхній частині турнірної таблиці і гол, друзі. 14 рахунок і... Робець Іван, 35 хвилин, робить рахунок. Розгромно на формі дублі. Сьогодні тренерний бонус для другого номера. Останні секунди боротьба. І чи буде удар? І все ж таки ні. На цій можливій ноті закінчується цей поєдинок. 4-1 на користь колективу миротворців. Таймінг з перемогою. Гравцям Ощадбанку бажаємо успіху в наступних поєдинках, друзі. Залишайтесь з нами. Наступний поєдинок.